Ви бачите ці кадри майже щодня. Служба безпеки України знову і знову пакує чергового коригувальника, який за 5 тисяч рублів навів ракету на сусідній будинок. І щоразу у нас виникає одне, буквально й те саме питання: звідки вони взагалі беруться? Чому серед нас досі так багато тих, хто готовий продати своїх? Ми звикли називати їх ждунами і списувати все на телевізор, пропаганду чи звичайну людську тупість. Але правда набагато страшніша. Те, що ми сьогодні бачимо, це не збій суспільства, це наслідки масштабного кривавого експерименту з виведення ідеального раба. Експерименту, який мав чіткі інструкції. Сьогодні я покажу вам розсекречені архіви спецслужб. Ми розберемо 3 головні гачки, якими НКВС ламав українців, перетворюючи нормальних людей на доносчиків. І ви на конкретних документах побачите, як саме ці сторічні методички зараз працюють на окупованих територіях. Додивіться це відео до кінця, бо третій метод зламу найпідліший з усіх. Це контури історії. Погнали! Але перш ніж ми відкриємо ці папки, знаєте, щоб піднімати такі справи і відкрито препарувати імперські методички, потрібна повна незалежність від трендів, алгоритмів чи цензури. Цю незалежність каналу даєте саме ви. Я хочу подякувати нашим спонсорам на YouTube та всім тим людям, хто допомагає фінансово на Монобанку, Приват, що фінансуєте такі глибокі розслідування. Якщо ви хочете долучитися до нашої спільноти, бачити відео першими і впливати на вибір тем, тисніть кнопку підтримати під цим відео. Посилання є в описі, а ми повертаємося до архівів. Уявіть собі Україну початку 1920-х років. Збройний опір, здавалося б, вже було абсолютно придушено. Влада захоплена, але в московських кабінетах чудово розуміли: військова окупація території це лише половина справи, причому найлегше. Головна проблема полягала абсолютно в іншому: як контролювати мільйони людей, які буквально ще вчора стріляли в тебе, а сьогодні просто сховали зброю і тихо тебе ненавидять. Як керувати нацією, яка пам'ятає свою власну незалежність? Відповідь була жахливою у своїй цинічності. Щоб знищити опір, треба змусити цих людей знищувати одне одного. Зрада мала перестати бути чимось ганебним. Її потрібно було інституціоналізувати, перетворити на норму. Більше того, на єдиний спосіб вижити в новій державі. Так у системі каральних органів остаточно закипилося і розрослося буквально до неймовірних масштабів поняття сексот – секретний співробітник. Викиньте з голови ці кіношні штампи. Сексоти – це не були штатні шпигуни в шкіряних плащах. Це був ваш сусід по комуналці, ваш колега по цеху, вчитель вашої дитини, лікар, до якого ви ходили на прийом. НКВС поставив вербування на індустріальний конвейер. Ви думаєте, чекісти просто сиділи в кабінетах і чекали, поки хтось прийде до них і добровільно донесе на когось? Ні, вони самі приходили за тобою. У кабінетах радянських спецслужб працювали не просто садисти, там працювали цинічні психологи, які дуже добре розуміли людську природу. Вони знали, що ідейного ворога зламати неймовірно важко. Він може піти на смерть заради своїх принципів. Тому системі не потрібні були ідейні і не потрібні були святі. Їй потрібні були ті, кому є що приховувати. Ті, хто мав, так би мовити, гріх перед радянською владою. І це був їхній перший базовий інструмент вербування. Гачок перший – компромат. У 20-ті, а тим більше 30-ті роки в Україні знайти людину без такого, так би мовити, гріха було майже неможливо. Що саме вважалося компроматом? Абсолютно буквально все. Ви походили з родини заможного селянина, якого розкуркулили – це гріх. У 1918 році ваш родич буквально пару місяців прослужив у армії Української Народної Республіки – це смертний гріх. Ви мали необережність розповісти на заводі анекдот, поскаржитися на черги за хлібом, або просто переписувалися з братом, який емігрував до Європи. Це вже готова стаття на вас. Машина збору інформації працювала без зупинок. У кожному
будинку управління, на кожному підприємстві вже сиділи інформатори. Вони складали списки, так би мовити, неблагонадійних. І коли на людину назбирувалося достатньо матеріалу, за нею приходили. А тепер уявіть себе на місці такої людини. Вас викликають до слідчого, ви заходите в кабінет, сідаєте на стілець, а перед слідчим на столі вже лежить товста, завчасно приготована папка на вас. Він на вас не кричить, він вас не б'є, він просто відкриває цю папку і починає спокійно, монотонно зачитувати, з ким ви пили чай минулої п'ятниці, що ви казали про владу на кухні і ким насправді був ваш батько. Ви сидите і розумієте, що це кінець. Завтра вас звільнять з роботи, вас виселять з квартири, а потім підвал, табір або розстріл. І саме в цей момент найбільшого тваринного страху, коли людина паралізована своїм жахом, слідчий закриває папку, дістає чистий аркуш паперу і пропонує вам угоду. Він каже: ми знаємо, що ви насправді хороша людина. Ви просто поступилися. Допоможіть нам викрити справжніх ворогів народу. І оця папка з вашим компроматом назавжди зникне в моєму сейфі. Людині давали ілюзію порятунку. Здавалося б, ну що тут такого? Просто підписати папірець про співпрацю. Багато хто думав, я підпишу, щоб вони, так би мовити, відчепилися, а сам буду писати їм якісь формальні дурниці, нікого не здам, обдурю систему. Це була найбільша і найфатальніша помилка в їхньому житті. Система не прощала і ніколи не відпускала. Щойно ви ставили свій підпис і обирали собі псевдонім, ви переставали належати самі собі. Відтепер ви власність органів. Якщо новоспечений агент намагався, так би мовити, косити або давати пусту інформацію, йому швидко нагадували про ту саму папку з компроматом на нього. Більше того, тепер до старого, так би мовити, гріха додавався новий – підписка про співпрацю. Якщо агент відмовлявся працювати, чекісти могли просто злити цю інформацію його ж оточенню. А зрадників і стукачів ненавиділи абсолютно всі. Людина опинялася буквально в ідеальній, безвихідній пастці. Спочатку страх за власне життя змушував її зламатися вперше, а потім страх викриття змушував її писати доноси знову, і знову, і знову, і так до безкінечності. Так ламали українську інтелігенцію, так ламали письменників, військових, священників. Але що робила система, якщо компромату на людину не було взагалі? Що робили з тими, хто виявлявся міцнішим за страх власної смерті? Для таких чекістів був заготовлений другий гачок набагато страшніший. Що робила система, якщо людина не мала таємних плям у біографії? Якщо вона була кристально чистою, або, що ще гірше для чекістів, ідейною і не боялася смерті? Радянські спецслужби чудово розуміли, кожен має своє власне вразливе місце. Абсолютно кожен. Якщо ти не боїшся за свою власну шкіру, ти будеш панічно боятися за своїх найрідніших людей. І це переводить нас до другого, найбільш підлого і нелюдського методу зламу. Гачок другий – родина і заручники. ЧК, а згодом НКВС використовували сім'ю як офіційний, узаконений інструмент державного терору. Уявіть собі ситуацію. Заарештовують українського вченого, письменника або колишнього офіцера. Він сидить у підвалі на допиті, він готовий до тортур, він знає, що його найімовірніше розстріляють, і він внутрішньо вже з цим змирився. Бо має, власне, переконання і має свої принципи і незламний дух. Слідчий дивиться на нього і розуміє, бити цю людину марно, вона не зламається, не підпише зізнання і нікого вже не здасть. І тоді слідчий змінює свою тактику.
Він спокійно відкидається на спинку стільця і каже: Добре, ти герой, тебе ми не розстріляємо, це вже вирішено. Але давай поговоримо про твою дружину і твою 7-річну доньку. Слідчий дістає фотографію дитини або просто сухо називає номер школи, де вона зараз сидить за своєю партою. А далі озвучує абсолютно легальний, затверджений на державному рівні алгоритм. Існував сумнозвісний оперативний наказ НКВС під номером 20486. Згідно з ним, щойно чоловіка визнають ворогом народу, його дружина автоматично отримує тавро ЧСР, член сім'ї зрадника батьківщини. Слідчий детально розписує заарештованому його майбутнє. Твою дружину сьогодні ж звільнять ввечері з роботи, заберуть квартиру і відправлять у табори Алжир. Акмолинський табір дружин зрадників батьківщини. На 5, або, можливо, там на 8 років, де вона найімовірніше здохне від тифу чи виснаження. А що буде з твоєю донькою? Дитину відправлять у спеціальний дитячий будинок далеко за Урал. Там їй змінять прізвище, виб'ють з голови українську мову, зітруть пам'ять про її батьків і виховують як вірного сталінського манкурта, який до кінця свого життя буде проклинати свого біологічного батька. Після цієї паузи слідчий дістає чистий аркуш паперу. Але всього цього можна запросто уникнути. Один твій підпис, ти стаєш нашими очима. Твоя дружина спокійно повертається додому, а донька завтра йде до своєї школи. Скільки залізних людей, скільки справжніх, незламних патріотів зламалися саме в цю секунду. Десятки тисяч. Вони підписували угоду з дияволом не заради грошей чи своєї кар'єри. Вони зраджували своїх колег, друзів, студентів тільки заради одного єдиного, щоб їхня власна дитина просто мала що їсти і не опинилася в сибірському сиротинці під чужим ім'ям та прізвищем. Це була жахлива селекція страху. Система ставила людину перед вибором, у якому фізично не існувало правильного рішення. І виживали ті, хто погоджувався жити на колінах і писати доноси, бо інакше їхній рід був би просто вирваний з коріння. Але була ще одна категорія людей. Найчисельніша і буквально найогидніша. Їм не треба було погрожувати розстрілом. Їх не треба було шантажувати дітьми. Вони приходили самі або ламалися буквально з першої ж секунди. Бо система пропонувала їм те, чого вони жадали буквально найбільше. Гачок третій – влада нікчем і кругова порука. У будь-якому суспільстві є певний відсоток людей, які не мають ні таланту, ні розуму, ні бажання працювати, щоб досягти успіху чесним шляхом. Вони заздрісні та сірі особистості. Вони дивляться на професора, який живе у великій квартирі з бібліотекою, і ненавидять його. Вони дивляться на успішного сусіда-господаря і бажають йому смерті. Радянська влада стала для таких нікчем найшвидшим соціальним ліфтом в історії. НКВС дав цим людям унікальний інструмент – абсолютну владу над долями успішних громадян. Тобі подобається велика світла кімната сусіда в комуналці? Напиши донос, що він хвалив Троцького. Сусіда забирають вночі, а ти зранку цілком законно несеш ордер на його житло. Хочеш посаду завідувача кафедри, але ти бездарний науковець. Напиши донос, що твій керівник – український буржуазний націоналіст. Завтра ти сядеш у його крісло. Система відкрито заохочувала зраду матеріально, посадами, квартирами, преміями, іноді навіть речима розстріляних людей. Це була епоха абсолютного торжества посередності.
Але в цьому механізмі був ще один глибокий психологічний рівень, який чекісти прорахували просто ідеально. Це кругова порука кров'ю. Коли людина писала брехливий донос, через який катували і вбивали невинного, вона ставала співучасником цього злочину. Вона вмазувалася буквально в кров цієї невинної людини. І відтоді цей сексот ставав найбільш відданим, найфанатичнішим псом радянського режиму. Чому ж? Тому що він панічно боявся своєї відповідальності. Він знав, якщо завтра радянська влада впаде і чекісти втечуть, йому доведеться дивитися в очі вдові того самого сусіда, якого він відправив на розстріл заради якоїсь там кімнати. Тому такі люди трималися за Сталіна, за партію, за систему каральних органів, як за єдиного гаранта свого власного виживання. Вони були готові розірвати будь-кого і за що-небудь, хто виступав проти режиму, бо кінець режиму означав кінець для них самих. Система створила мільйонну армію співучасників свого терору. І саме ця армія зрадників стала тим невидимим фундаментом, на якому Радянська імперія протрималася цілих 70 років. Радянський Союз офіційно помер понад 30 років тому. Розвалився на папері, розпався на кордони. Але імперії ніколи не вмирають відразу. Їхня кровоносна система, каральні органи та спецслужби нікуди не зникають разом з розпадом країни. Вони просто змінили свою вивіску. Замість КДБ з'явилося ФСБ. І ті люди, які сьогодні керують Росією, це прямі біологічні та ідейні нащадки тих самих чекістів, які розстрілювали українську інтелігенцію в 30-х роках. Коли у лютому 2022 року російські танки перетнули наші кордони, за ними їхали не просто тилові частини чи Росгвардії. За ними їхали співробітники ФСБ з абсолютно конкретним завданням – зачистити територію України. І знаєте, що в цьому всьому найстрашніше? Вони не вигадали нічого нового. Вони привезли з собою ті самі методички НКВС, просто переписані під реалії 21 століття. Давайте подивимося, як ті самі 3 історичні гачки, про які ми щойно говорили, прямо зараз застосовуються на наших тимчасово окупованих територіях, буквально під копірку. Згадайте перші тижні окупації півдня України. Херсон, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь. Росіяни заходили в міста, і в їхніх руках вже були готові розстрільні списки. Списки ветеранів АТО, волонтерів, журналістів, проукраїнських активістів. Хто складав ці списки? Ті самі сучасні сексоти, завербовані задовго до повномасштабного вторгнення. І щойно окупаційна влада закріпилася, вона запустила в дію перший гачок – компромат і страх. Тільки якщо в 30-х роках чекісти читали листи і шукали доноси, то сьогодні ФСБ запровадила систему фільтраційних таборів. Ваш смартфон став вашою папкою з компромату. Підписка на українські телеграм-канали, фото у вишиванці, переписка з родичем військовим – це сучасний аналог антирадянської агітації. Тебе зупиняють на блокпості, знаходять видалений чат, кидають на підвал. А далі слідчий ФСБ пропонує тобі ту саму угоду, що й його дід 80 років тому. Ми знаємо, що ти донатив на ЗСУ. Завтра ти зникнеш, або ти виходиш звідси, але раз на тиждень скидаєш нам координати, де ночують твої колишні побратими. І система знову ламає тих, хто не витримує страху. Але якщо людина встигла почистити телефон і не має абсолютно ніякого на себе компромату, в хід йде другий гачок – заручники. Найболючіший і найефективніший інструмент сучасної російської окупації. Подивіться, що відбувалося і відбувається з українськими вчителями на окупованих територіях. Росіянам критично важливо було запустити свої школи, щоб почати промивати мізки дітям. Але більшість наших педагогів відмовилися з ними співпрацювати. Що зробила ФСБ? Вони не просто погрожували звільненням.
До вчительки приходили додому і казали: не хочеш викладати за російською програмою? Добре, значить, ти погана мати, яка не дбає про свою дитину. Завтра ми позбавляємо тебе батьківських прав, а твою дитину вивозимо в інтернат десь під Рязанню. Це той самий наказ про членів сім'ї зрадника батьківщини, тільки в сучасній обгорці. Матерів шантажували їхніми власними дітьми. Тисячі людей на окупованих територіях були змушені піти на співпрацю, взяти російський паспорт і вийти на роботу лише для того, щоб їхніх дітей не депортували в Росію і не віддали на усиновлення в чужі сім'ї. Росія знову використала найсвятіше любов батьків до своїх дітей і як зброю для свого вербування. І нарешті третій гачок влада нікчем. Це те, що ми бачимо, власне кажучи, буквально найяскравіше. Хто ставав гауляйтерами, мерами та поліцаями в окупованих українських містах? Подивіться на їхні біографії. Місцеві пияки, дрібні шахраї, маргінали, колишні охоронці супермаркетів, депутати невдахи, яких ніхто не сприймав всерйоз. Люди, які за нормальних умов ніколи б не досягли свого успіху. Російська окупація стала для них соціальним ліфтом. Їм дали зброю, дали кабінет і сказали: тепер ви тут влада. Робіть зі своїми сусідами буквально що хочете. Сусід, який ще вчора просив 100 гривень до зарплати, сьогодні приходить у формі і забирає твій бізнес або твою машину. Вони здавали адреси заможних містян, здавали патріотів просто заради того, щоб самоствердитися і пограбувати. Вони вмазалися в кров своїх же земляків. І тепер ці сучасні колаборанти панічно бояться Збройних сил України. Вони чіпляються за російські триколори не через ідеологію, а тому, що знають, коли зайде українська армія, їм доведеться відповідати перед тими самими людьми, яких вони вчора кидали на підвали. Кругова порука кров'ю працює так само безвідмовно, як і за часів Сталіна. Росія – це не просто країна-агресор, це країна-чекіст, держава, яка не вміє будувати, не вміє створювати сенси і не вміє переконувати. Єдиний інструмент, яким вони володіють досконало, це терор, шантаж і розбещення людських душ. Вони знову спробували провести цей експеримент на нашій землі, але цього разу вони прорахувалися. Століттями ця імперія намагалася переконати нас і буквально весь світ, що вони всемогутні, що її каральна машина працює без збою, що українців можна остаточно зламати, якщо достатньо довго тримати їх у підвалах, позбавляти майна і шантажувати дітьми. Але давайте подивимося правді в очі. Цей масштабний, кривавий соціальний експеримент зазнав тотального краху. Чому так взагалі сталося? Тому що система, побудована виключно на страху і доносах, має одну фатальну вроджену ваду. Вона створює ілюзію тотального контролю, але позбавляє державу найголовнішого ресурсу – довіри. Імперія сліпне, коли всі навколо брешуть, щоб вижити, коли сексоти пишуть доноси один на одного, а підлеглі подають красиві звіти нагору лише зі страху перед своїм розстрілом. Верхівка неминуче втрачає зв'язок з реальністю. Коли диктатор роками знищує будь-яку ініціативу і залишає навколо себе лише покірних виконавців, він утримує апарат, який вміє лише красти і писати переможні реляції. Саме тому Путін і його ФСБ у 2022 році щиро вірили, що в Україні їх зустрічатимуть з квітами. Вони самі стали жертвами своєї ж системи брехні. Генетика зради, яку вони так старанно виводили в нас, зрештою зжерла їх самих. Сучасна Росія стала країною, де донос – це знову норма життя, де пишуть в поліцію на сусідів за жовто-сині стрічки чи неправильні слова в кафе. Вони законсервували свій 1937 рік і тепер намагаються експортувати його нам на танках. Вони шукали тут ждунів, бо самі складаються з рабів і колаборантів. Але вони не врахували іншого гену, який виявився набагато сильнішим за ген зради.
це ген спротиву. На кожен донос у 30-х роках знаходився той, хто відмовлявся брати ручку і ставити підпис навіть під загрозою смерті. На кожного завербованого інформатора знаходилися дисиденти, бійці УПА, шістдесятники, які йшли в табори, але не ламалися. Радянська машина вбила мільйони найкращих, але вона не змогла вирвати з корінням саму ідею гідності. І сьогодні ми бачимо буквально це на власні очі. Так, серед нас є зрадники і навідники. Вони є в будь-якому суспільстві, особливо коли це суспільство століттями травмували. Але подивіться на масштаб. Росія кинула на окупацію України всю свою міць, весь свій чекістський апарат. І що вони отримали натомість? Мітинги в окупованому Херсоні, де беззбройні люди кидалися під військові машини. Потужний партизанський рух на півдні. Тисячі українців, які ризикуючи життям і своєю сім'єю, щодня передають координати військових баз нашим військовим. ФСБ намагалася застосувати свої старі гачки. Вони шукали компромат, але як шантажувати націю, де мільйони людей відкрито і добровільно донатять на армію? Вони намагалися шантажувати сім'ями, але отримували у відповідь ще більшу лють. Вони дали владу місцевим маргіналам, але ці маргінали зараз ходять з охороною і бояться заводити власні автомобілі, бо знають, що відплата неминуча і вона вже дуже і дуже близько. Терор працює лише там, де є покірність і мовчання. Коли терор стикається з тотальною всенародною ненавистю і готовністю битися, каральна машина починає буксувати і ламатися. Чому ми маємо знати в обличчя ці методи НКВС і сучасного ФСБ? Тому що усвідомлення знімає страх. Коли ти бачиш, що перед тобою не якась демонічна, непереможна імперія, а просто набір старих, підлих чекістських інструкцій, ти перестаєш боятися. Імперія може завдати страшного болю, але вона не має абсолютно ніякого майбутнього. Бо раби не будують імперії, раби можуть лише руйнувати. А нація, яка навчилася дивитися в очі своєму страху, стає невразливою. Дякую, що додивилися це складне розслідування до кінця. Робота з такими архівами потребує багато часу та зусиль. Тому найбільше, що ви можете зараз зробити для підтримки каналу, це поставити лайк, написати коментар зі своїми думками і поділитися цим відео. Це пробиває алгоритм і не дає забути правду. Підписуйтесь на канал Контури Історії. Той, хто знає своє минуле, завжди має перевагу в битві за своє майбутнє. До зустрічі, бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.